Мистецтво на благо. Юна дніпровська художниця ініціювала акцію добра, зробила вітражі і виставила їх у соцмережах на продаж. Виручені кошти Мілана Тимощенкова передасть на благодійність. Що ж спонукало юну волонтерку на такий доброчинний жест, знає наша Дар'я Пшенична. Цій юній художниці лише 9 рочків. Зараз вона наполегливо працює над своєю новою картиною. Що це я запририсую, потім фон зробив. Ну, і фон буду робити, що, ну, голуби. Мілана займається малюванням нещодавно, декілька місяців. Однак навіть за такий короткий термін досягла значних результатів, каже її вчителька. Вправно виводить лінії та поєднує відтінки не тільки на папері, але й на склі, створюючи різнобарвні вітражі. Вона дуже швидко росте, прямо на глазах. Я її показую, і вона ловить прямо на літу. На стеклі складніше, да, за счет того, що матеріал сам по собі складний, він не впитує в себе краску, а вона постійно розтікається. Там треба прям кропотливо-кропотливо працювати. І вона це робить. Ну, тобто у неї виходить на стеклі рисувати дуже добре. Мілана – дочка відомої дніпровської волонтерки Олександри Тимощенкової, яка допомагає хворим дітям в обласній лікарні. Тому не дивно, що дівчинка також обрала волонтерську стежку. Правда, Мілана вирішила допомагати друзям нашим меншим – безхатькам, яких часто зустрічає на вулицях міста. Собака на вулиці, і її під дощом, її холодно, ну, без сім'ї, одной скучно. Я вирішила їм допомогти. У свої 9 років Мілана зрозуміла, аби зробити цей світ добрішим, треба починати з себе. Тому вирішила продати свої художні роботи, а зароблені кошти віддати на благочинність одному з місцевих притулків, де допомагатимуть бездомним тваринам. Мати Мілани ініціативу доньки підтримала і розмістила оголошення про продаж вітражів у соцмережах. Я вважаю, це дуже хороше діло. Одні допомагають людям, животним, другі діткам допомагають. Как бы, у кожного своє направлення, у кожного своє как бы, хобі. Юна художниця сама оцінила свої роботи. 1000 гривень за кожен із 3 вітражів. Стекло стоїть, рамка стоїть, ще контури навести, краски. От стоїть 1000 гривень за це. Мілана ще дитина, але вже твердо вирішила, у майбутньому стане ветеринаром, аби професійно допомагати тваринам. А поки що сподівається, що її життєрадісні картини прикрасять чиїсь оселі та піднімуть настрій людям. Сама ж юна волонтерка таким чином зможе досхочу нагодувати хвостатих друзів. Дар'я Пшенична, Сергій Азовських, Open News, телеканал «Відкритий».